Доброго вечора. В ефірі програма «Час». В студії працює Ірина Грабко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Візит Марини Порошенко на Закарпаття. Відкрили центр інклюзивної освіти. Де збудувати сміттєпереробний комплекс? Відкрити питання для хустян. Інспекція праці. Чому закарпатців закликають до офіційного працевлаштування? Новими стежками путівник для велосипедистів. День Святого Валентина. Ставлення закарпатців до свята. 14 лютого на Закарпаття завітала дружина президента Марина Порошенко. Перша леді відкрила інклюзивно-ресурсний центр освіти на Закарпатті. Як працюватиме цей центр і скільки ще подібних відкриють на Закарпатті, Мар'яна Мартин розкаже. В Ужгороді відкрили перший інклюзивно-ресурсний центр освіти на Закарпатті. В урочистості, як з нагоди, взяла участь перша леді України Марина Порошенко. Відповідно до типового положення про інклюзивно-ресурсний центр, сесія Ужгородської міської ради своєчасно виділила приміщення, кошти на ремонт, на обладнання. Шляхом конкурсного відбору призначено директора центру Ірина Миколаївна. Центр відкрили по вулиці 8 березня. Основна мета – реабілітація дітей до 18 років з обмеженими можливостями. Заклад оснастили всім необхідним. Тут ігрові кімнати, навчальні, кабінет лікувальної фізкультури. Кабінет лікувальної фізкультури зроблено так і в вигляді спортивного залу, щоб дітки могли перебувати на гірки, спускатися з гірки. З особливими дітьми працюватимуть підготовлені педагоги. Керівники центру кажуть, питання створення подібного закладу на часі давно, адже дітей, які потребують інклюзивного навчання, у Ужгороді чимало. Повністю зроблено нову? Так, ми повністю зроблено ремонт, повністю облаштовані кімнати. Звичайно, по можливості ми будемо ще облаштовувати кімнати для дітей за потребою дитини. Послуги корекційної роботи, тобто це будуть працювати логопедагоги, логопеди, тифлосурдопедагоги і вчителі лікувальної фізкультури. Для міста Ужгорода це актуальне досить питання і величезна потреба у нас є, тому що у нас досить багато дітей міста. Марина Порошенко висловила сподівання, що дітям, які згодом переступлять поріг нового закладу, тут буде комфортно та затишно. Згодом делегація на чолі з дружиною президента відправилась до загальноосвітньої школи номер 20. Сюди дружина президента привезла книгу миру. Сини нашої вітчизни пішли захищати цілісність і кордони нашої держави. І вони йшли туди саме тому, що вони любили Україну, і вони не могли залишатись осторонь. Вони знали, для кого вони це роблять, кого вони захищають, це вас, своїх дітей, щоб подарувати їм мирне майбутнє. І я впевнена, що ви саме дуже горді своїми батьками, правда? Ви їх дуже любите, пишаєтесь ними, правда? От така книжка, яку ми започаткували, це мої діти сидять на цій фотографії. Тут ось дітки, бачите. Книга миру – це національний проект, покликаний вустами дітей говорити про мир. Перша леді України переконана, дитячі побажання найщиріші та допоможуть здолати війну, а заповнили її своїми побажаннями та світлинами діти учасників АТО. Мій тато, він теж там був, він захищав Україну два рази. Він зараз вдома, живий, здоровий. Я цьому дуже рада. Я живу прямо коло воєнної частини. Я часто там бував з татом, він мені показував. І бачив часто, як від'їжджають солдати на війну. Я хотів би, щоб був мир в всьому світі. Варто додати, Закарпаття вже 19-та область, в якій побувала книга миру. Хочеться вірити, що щирі мрії дітей тут таки збудуться. Окрім того, в ліцеї лідер пані Марина відвідала і інклюзивні класи. Тут нині навчається 25 дітей з особливими потребами. Дружина президента та голова Закарпатської ОДА підписали меморандум про приєднання регіону до національного проекту благодійного фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». А потім ви вже з керівництвом місцевого самоврядування.
Проєкт існує та успішно впроваджується вже протягом 3 років. Закарпаття стало 11-ю областю, яка доєдналась офіційно. Після підписання меморандуму Марина Порошенко передала Геннадію Москалю типові проекти, розроблені фондом. Типові проекти, які були розроблені нашим фондом, і проєкт ресурсної кімнати, яка має бути обов'язковою для всіх інклюзивних шкіл, це кімната, в якій діти можуть займатися за індивідуальним планом розвитку, як один на один з вчителем, тобто індивідуальні заняття, так і групами. Зустрілась Марина Порошенко із представниками органів місцевого самоврядування. Говорили про створення мережі інклюзивно-ресурсних центрів Закарпатської області. Дружина президента наголосила, наразі в Закарпатті працює 141 інклюзивна школа, де навчається 298 учнів з особливими освітніми потребами. Але інклюзивною освітою охоплені близько 1,5% особливих дітей Закарпаття. Як висновок, підписали ще один відповідний меморандум. Це 18 ОТГ і районних центрів, які взяли на себе зобов'язання вже 1 вересня відкрити двері інклюзивно-ресурсних центрів для дітей з особливими освітніми потребами. Тож висловила сподівання, що в найближчому майбутньому ці проекти будуть реалізовані. Поспілкувалась дружина президента із журналістами. Одне з питань, яке цікавило представників Зміччини, надто за радянськими зразками готувались чиновники області до її приїзду. Адже напередодні жителі міста мали нагоду спостерігати, як комунальники вночі мили перила транспортного мосту в Ужгороді, а на вході в будівлю обласної ради на пані Марину чекала червона доріжка, що виходила аж на вулицю. І ось що відповіла перша леді. Запах я сьогодні відчула навіть і так вже, да, свіже покрашеної підлоги. Було таке теж. Да. Але ну, треба до вас частіше приїжджати, я так відчуваю. Влада реально перейшла на місця. Я думаю, що це може дещо це не так відчули і розуміють, але воно прийде обов'язково. Ну, зважаючи, що візит Марини Порошенко відбувся в день Святого Валентина, то на завершенні зустрічі вона розказала, як познайомилася з чоловіком та як вони святкують День всіх закоханих. Ми з ним познайомились, коли ми ще були студентами. Ми познайомились після зимових іспитів в гуртожитку на дискотеці. І це було кохання з першого погляду. Ну, це більш таке сучасне свято, яке вже прийшло нам пізніше, але свято є свято, треба радіти. 4 лютого невідомий кинув пляшку із запальною сумішю у вікно будівлі обласного офісу організації закарпатських угорців КМКС в Ужгороді. Ситуацію щодо цього інциденту прокоментував голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Далі пряма мова. Підпал зробили двоє націонал-крайних радикальної партії одної з європейської країни. Це не є Угорщина, це я вам зразу кажу. І Україна до цього не має ніякого відношення. Це встановлено камерами зовнішнього спостереження. Їхні дані були встановлені з відеокамер і ідентифіковані через контрольно-пропускні пункти. Значить, це люди, які раніше з третіх країн воювали на Донбасі в якості на стороні бойовиків. Люди, які сповідують дуже крайні радикально крайні радикальні екстремістські угрупування. Очільник краю наголосив, що ці особи відносяться до групи націоналістів, що підтримують політику Росії. Зокрема, виступають за популяризацію панславинізму під егідою Російської Федерації. Свого часу брали участь у бойових діях в зоні АТО зі сторони бойовиків. Сповідають політику такого собі Едуарда Лімонова, який неодноразово приїжджав з групою радикалів до Криму, де, так би мовити, захоплювали башню Чорноморського флота. З викидами «Крим російський» далеко до анексії півострову. Ця група радикалів затятих
єврокритиків, каже Геннадій Москаль. Однак, з якої ж європейської країни ці особи, чиновник не сказав. Каже, слідство триває, а керівники країни проінформовані про інцидент. Також їм передана вся доказова база. Їхня участь доказана, ідентифіковані вони з камер зовнішнього спостереження, які були в той час в районі посольства і КМКС. Я ще раз сказав, ми будемо мати серйозні претензії до міліції, оскільки це було два рази в перший час годині ночі. І другий раз, мабуть, їм поступив звідти в сигнал, що щось дуже слабо. І вони ще повторили це в четвертій годині ночі, купивши пляшку. Вони також зафіксовані на автостанції, тобто автозаправочні станції. Заочно їм оголошено про підозру і оголошено їх в розшук. У свою чергу угорці подякували правоохоронцям СБУ за оперативне слідство та висловили сподівання, що на цьому інциденти, спрямовані на розпал конфлікту між державами, припинять мати місце. Раді, що є результат, і сподіваємося, що знайдуться не тільки виконавці цієї акції, а й замовники. Я вважаю, що ті речі, що ви назвали в якості доказу, допоможуть довести справу до логічного завершення і відносини між нашими країнами не погіршаться. У Тячеві пройшли збори громадської ради, незважаючи на відсутність кворуму. Більшість її членів не були присутні за різних обставин, проте обговорили найактуальніші питання. Про що спілкувалися представники ради і до яких висновків вони дійшли – у сюжеті Олександри Балах. Обговорили на засіданні громадської ради чотири найактуальніші питання, що турбують жителів Тячівщини чи не найбільше, розпочали з функціонування гральних закладів на території району. Місцевих обурює те, що усупереч забороні грального бізнесу такі заклади діють. До прикладу, вуж Чорній, він розташований поблизу сільської ради. Є підписи мешканців більше 100, які проти того ігрового бізнесу. І рішення селищної ради було прийнято ще у 2011 році про заборону розміщення гральних автоматів на території селища. Навіщо до селищної ради, навіщо до рішення сесії депутатів приймати, якщо вони не виконуються? Є рішення сесії. Я думаю, що в селищі, в селі і в місті немає права ні один підприємець без дозволу рішення сесії будь-яку відкривати діяльність. Якщо її немає, то є вже порушення. Правоохоронці кажуть, наразі відкрите кримінальне провадження. Лише за кілька днів виявили 5 таких закладів. За цим фактом вже проводиться перевірка. Однак часто спритні ділки відкривають незаконний гральний бізнес під перекриттям установ з продажу державної лотереї, що ускладнює їхнє закриття. На даний час наявне кримінальне провадження, досудове розслідування проводить управління Служби безпеки України Закарпатської області. Відтак перейшли до наступного питання. Якість доріг Тячівщини. Люди скаржаться, після капітального оновлення автошляхів на окремих вже утворилися вибоїни. Не було вагонів, як доставити ті якісні висівки гранітні, які мають бути в складі асфальту. Їх не було. І підрядчики на свій розсуд використовували неякісні висівки, тому що час збігав. За словами голови РДА, відповідальність за якість робіт несе фірма-виконавець, яка виграє тендер. Згідно з договором, повинна їх утримувати протягом 5 наступних років. Тому всі недоліки на об'єктах усуватиме саме ця компанія. Говорили і про стан матеріально-технічного забезпечення інфекційного відділення Тячівської лікарні номер 1. Тут ситуація теж не надто тішить. За словами голови районної ради, через брак коштів досі не вдалося зробити капітального ремонту. Однак на сьогодні вже розроблено проектно-кошторисну документацію. Розглядається питання залучення коштів від меценатів. Є люди. Є благодійна організація, і ці люди готові нам допомагати, готові зробити дане інфекційне відділення. Насамкінець, задля захисту дубових насаджень вирішили на черговій сесії районної ради прийняти рішення про заборону вирубки цих дерев. Об'єднані громади Закарпаття отримують землю у власність уже у травні. Згідно з графіком передачі земель у власність, затвердженим Держгеокадастром, закарпатські об'єднані територіальні громади Іршавська, Перечинська і Тячівські міські, Баранинська, Вільховецька та Полянська сільські отримують землю вже цієї весни. Ця подія стане важливим кроком для отримання громадами права самостійно розпоряджатися земельними ресурсами.
Майже 20 тисяч споживачів на Закарпатті отримали попередження про припинення газопостачання. Станом на 1 лютого 2018 року сукупний борг побутових споживачів Закарпатської області за спожитий природний газ становить 845 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба «Закарпатгазбуд». Найскладніша ситуація з оплатою за спожитий ресурс у тих споживачів, які використовують газ для опалення своїх домоволодінь та не мають права на державну соціальну допомогу – субсидію. Впродовж минулого року в Закарпатській області було припинено газопостачання для понад 2,5 тисяч побутових споживачів, загальна сума боргу яких перевищувала 21 мільйон гривень. За цей період майже 20 тисяч споживачів області отримали попередження від «Закарпатгазбуту» про можливе припинення газопостачання та більш ніж 1 тисячу справ для стягнення заборгованості передано в суд. Міністерство фінансів України та ОСББ знайшли компроміс щодо монетизації субсидій. Зокрема, сторони домовилися, що буде вирішена проблемна ситуація із закриттям казначейських рахунків, відкритих ОСББ в 2018 році для отримання пільг і субсидій. Крім того, до кінця лютого 2018 року буде повністю знято питання по заборгованості, тобто борги по відшкодуванню пільг і субсидій. Невирішеним залишилося тільки питання про обсяг монетизації. Проблеми із сміттям не перестають дошкуляти Хустяна. Місцева влада та громада ніяк не можуть дійти згоди, де на території району побудувати сміттєпереробний комплекс, щоб нарешті вирішити це питання. До того ж, в Україні з початку року запровадили нові правила поводження з побутовими відходами. Розбиралася у цій справі моя колега Вікторія Василинець. Проблема сміття – одна з найскладніших у нашому краї в тому числі. На Хущині місцева влада ніяк не дійде згоди з громадою щодо місця під будівництво на території району сміттєпереробного комплексу, який би вирішив ситуацію. У минулому році ми досить активно із Юрієм Олексійовичем взялися за те, щоб все ж таки підняти ту таку неприємну тему на такий загальний осуд, щоб показати, що Хущина має, зокрема, і Закарпаття, і Україна в цілому має колосальну проблему сміттєву. Це наша спільна проблема, її треба вирішувати згуртовано. У першу чергу це мають усвідомити громади і мешканці наших громад. Голова адміністрації переконаний, зміни настануть тоді, коли люди усвідомлять масштабність проблеми і її катастрофічні наслідки. Наразі нерозуміння проблеми як такої і разом із тим неправильне поводження із непотребом. Коли приходить чи то голова адміністрації, чи коли приходить то голова районної ради, депутатський корпус або якийсь інвестор із пропозицією, що давайте, от тут у вас ми можемо, технологічні можливості і нормативи дозволяють нам реалізувати проєкт по будівництву відповідного сучасного сміттєпереробного заводу, який у багатьох випадках, у багатьох європейських країнах інколи навіть працює у центральних частинах міста. І от у такому разі наші громади мають сказати так, давайте, тому що от ситуація, яка має місце на сьогоднішній день, є неприйнятною. З 1 січня вступила у силу правка до закону про відходи, що забороняє захоронення неперероблених відходів. Міста і села мають забезпечити сортування сміття за видами для переробки та утилізації. Однак запровадження нових правил поводження з побутовими відходами не гарантує їх дотримання. Ми і з вами можемо приймати будь-які закони, але вони, на превеликий жаль, залишаться тільки на папері, якщо усі разом і згуртовано ми не будемо працювати над цією проблемою. Так, згідно з документом, великогабаритні, ремонтні та небезпечні відходи у складі побутових мають збиратися окремо від інших видів. Штраф за порушення такої норми для населення становитиме від 340 гривень до 1360. Для юридичних осіб – від 850 до 1700 гривень. Як поводитися з твердими побутовими відходами та як запровадити їх роздільне збирання, обговорили на нараді в облдержадміністрації. За підсумками наради, райдержадміністрація, міськвиконкомам, об'єднаним територіальним громадам та підприємствам, які надають послуги у сфері поводження з твердими побутовими відходами, доручено укласти договори про збір, вивіз та захоронення твердих побутових відходів із суб'єктами господарювання, що надають послуги у цій сфері. Також доручено розробити та затвердити схеми санітарної очистки у всіх населених пунктах та визначити земельні ділянки для розташування сміттєпереробних комплексів, провести обговорення з місцевими громадами щодо цього питання.
На Виноградівщині спіймали ромів, що крали дрова в заповіднику. Правопорушниками виявилися мешканці села Підвиноградів ромської національності, які в 94-му кварталі Виноградівського лісництва скоїли незаконну рубку дерев та легковими автомобілями спробували вивезти деревину за межі лісового фонду. При виїзді з лісового масиву дорогу їм перекрили працівники лісової охорони та викликали на підкріплені рейдову бригаду лісгоспу. Проведеними заходами на території лісового фонду були викриті і інші лісопорушники з автівкою, завантаженою дровами та заготовленою партією незаконної добутої деревини для подальшого вивезення. Натомість у Бергві лісівники розпочали продавати дрова для населення. Адміністрація дочірного підприємства «Бергівське лісове господарство» повідомляє мешканців Бергівського району, які ще не отримали дрова, але вже подали заявки чи в цьому році, чи в минулому звернутися для їх отримання. Окрім того, лісові господарники також звертаються до пенсіонерів галузі лісового господарства для отримання паливної норми, оскільки наразі немає нового опалювального сезону та ажіотажу на заготівлю і поставку твердого палива. Банкам заборонили підвищувати українцям відсотки за кредитом без їх згоди. Якщо в банківському договорі вказано, що банк повинен був письмово повідомити клієнта про підвищення кредитної ставки і отримати його підпис на документі, але це не було зроблено, то суд повинен визнати підвищений відсоток незаконним і повернути старий. Навіть якщо в договорі описаний автоматичний перерахунок відсотків у разі підвищення облікової ставки Нацбанку, процедура повідомлення клієнта про зростання плати, розписана в його договорі, повинна чітко дотримуватися. Представники управління Держпраці у Закарпатській області днями провели акцію, яка має на меті заохотити наших краян влаштовуватись на роботу на офіційній основі. Працівників ознайомили з перевагами легального працевлаштування, а роботодавці попередили про відповідальність, яку вони понесуть, якщо надалі видаватимуть зарплату у конвертах. Детальніше у сюжеті. Акція, яку в Мукачеві проводило управління Держпраці у Закарпатській області, це агітація за офіційне працевлаштування, за легальну заробітну плату. Мета акції – щоб наймані працівники знали свої соціальні гарантії, захищеність згідно закону, так і роботодавці, щоб знали свою відповідальність у разі неофіційно оформленого працівника або виплати зарплатні у конвертах. Для прикладу, в разі, якщо роботодавець допускає працівника без оформлення трудових відносин до роботи, він несе фінансову відповідальність у розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Станом на сьогодні мінімальна заробітна плата становить 3723 гривні. Тобто, якщо це 30 мінімальних заробітних плат, в такому разі сума буде становити 111690 гривень. Для того, щоб краяни могли зробити правильний вибір, розповідали під час акції про всі плюси та мінуси офіційного та неофіційного працевлаштування. Якщо неофіційно працевлаштована людина, вона станом на зараз, на теперішній момент може отримати більшу заробітну плату, як то кажеться, в конверті, але на майбутнє вона і втрачає як в пенсії, тобто пенсія їй нараховуватися не буде, бо, звичайно, вона не буде платити єдиний соціальний внесок із своїх нарахованих коштів. У разі звільнення особа, яка працювала неофіційно, також не отримуватиме матеріальну допомогу по безробіттю від служби зайнятості. У разі травмування вона також буде отримувати якісь відповідні виплати, і ці виплати станом на сьогодні немалі. А якщо цього всього немає, якщо людина неофіційно отримує заробітну плату, якщо неофіційно працевлаштована, то безперечно вона втрачає багато в цих пільгах. Проте навіть великі штрафи для роботодавців не зупиняють їх перед порушенням закону. За 2017 рік це приблизно 70 випадків таких було на території. Ні, це на території області, окремо по Мукачеву статистика не ведеться. І це треба врахувати, що робота проводилася тільки десь приблизно півроку, бо далі мінялося законодавство. Спитали також місцевих жителів, як вони гадають, чи варто офіційно працевлаштовуватись. Обов'язково тільки легальне працевлаштування. Зарплата в конвертах – це мінус для держави. І розвитку держави не буде, якщо у нас буде йти така тенденція заробітної плати в конвертах. Проте з такою думкою погоджуються не всі. Якщо десь треба на субсидію або куди, чисті гроші рахують. Я приніс правку, у мене 45 тисяч за півроку.
Жінка каже, де твої гроші? Де твої гроші? А з тих 45 тисяч почти 10 пішло на налоги. Тож діяти згідно закону чи ні – вибір кожного. Проте варто пам'ятати, що за будь-які порушення чинного законодавства нести відповідальність повинен кожен. Усі школи Ужгородщини закрили на карантин. Починаючи з 14 лютого, терміном на 14 календарних днів призупинено навчальний процес. Ріст захворюваності відмічається по всіх вікових групах за винятком дітей до року. Серед дорослого населення ріст захворюваності складає 29%. Лікарі ж попереджають, що на цьому епідемії не закінчиться. Вже зовсім скоро краяни можуть зіткнутися зі спалахом дифтерії. Закарпатців закликають робити щеплення, адже це єдиний спосіб захиститися від дифтерії і попередити розвиток небезпечних ускладнень. Патрульні Мукачева затримали чоловіка з краденим антикваром та елітним алкоголем. Цієї ночі мукачевські патрульні зупинили чоловіка, який йшов з туристичною валізою та, помітивши патрульний екіпаж, різко змінив напрямок руху, чим і викликав підозру. У валізі молодика виявили елітні алкогольні напої, срібну статуетку, медаль, кавові сервізи, праску, два настільні годинники, антикварні глиняні тарілки та вазу. Звідки у нього все це добро, чоловік не зміг пояснити, тому полісмени доставили його у мукачевський відділок поліції для пояснень по даному факту, повідомляють у патрульній поліції Закарпаття. Нічия контрабанда. За повідомленням румунських ЗМІ, місцеві прикордонники виявили біля річки Тиса в районі села Ділове Рахівського району більше 2 тисяч пачок сигарет українського походження. Хто є власником цих сигарет, румунській поліції встановити не вдалося, тому вони повідомили про цей факт прикордонникам Мукачівського прикордонного загону. Подорожі Закарпаттям на велосипеді стали звичною справою для місцевих і гостей нашого краю. Та от на що під час подорожі звернути увагу, своїм досвідом поділилися бувалі велосипедисти. На Закарпатті вийшов друком туристичний путівник «Твоя наступна подорож Закарпаття». Автор книги описує веломаршрути усім Закарпаттям та дає поради, як зробити подорож цікавою та незабутньою. Про путівник та поради велосипедистів розкаже Тетяна Легеза. 8 велосипедних маршрутів срібної землі, які обирали за складністю, зібрали в одному путівнику «Твоя наступна подорож Закарпаттям». Путівничок я ілюстрував сам. Тут описані і маршрути, і додаткова інформація. До прикладу, де можна поїсти, де зупинитися, що взяти з собою у подорож та, що важливо, як вберегти свій двоколісний. Кожний маршрут, він зображений на карті схемі. І є висотний графік цього маршруту, тобто ви можете оцінити, який перепад висоти, яка дистанція вас очікує, і чи цей маршрут складний для вас, чи він підходить. Особливістю путівника те, що у ньому подорожі розписані від найлегшої до найважчої. Уже досвідчені мандрівники новачкам радять починати з простих маршрутів. Але біда в тім, що, зокрема, в Ужгороді інфраструктура, розповідає Павло, практично відсутня. Бо деякі з наявних велодоріжок важко такими назвати. Як досвідчений велосипедист каже, що доречно було б провести їх через родзинки Ужгорода та в центрі міста. По факту, на жаль, інфраструктура відсутня, і в деяких місцях велодоріжки навіть є стовпи або поруч розміщені лавочки, тому це не дуже зручно для велосипедистів. Насамперед, центр, оскільки багато туристів з велобогулами з тої ж Чехії, Словакії, коли приїжджають в Ужгород, перше, що їх зустрічає на пішохідному мості, це знак, на велосипеді їздити не можна. Тобто було б чудово розподілити потік тих же велосипедистів. Якщо маршрут важкий, не забувати і про велосипед. Його формат так само має відповідати складності подорожі. А є і такі маршрути, які навіть бувалі велосипедисти долають у супроводі з досвідченими туристами. Складність маршруту складається з декількох показників. Це відстань, набір висоти, тобто скільки потрібно набрати висоти, і доступність ресурсів. Останні маршрути, саме маршрут на гору Пікуй, я рекомендую тільки в присутності досвідчених туристів. До речі, ми їздимо на Пікуй кожен рік, і якщо хтось із таких, які хоче випробувати свої сили, ми запрошуємо, звичайно. Путівник видала завдяки транскордонному співробітництву велосипеди без кордонів для розвитку велосипедного туризму. Придбати його в книгарні не вийде, але організатори обіцяють його безкоштовно розповсюдити. Путівник виданий за підтримки донорських грошей, це є фактично технічна допомога, і яка не передбачає продаж. Ми його будемо розповсюджувати фактично тим, кому він може бути корисний, кому він може згодитися, через туристично-інформаційні центри. Цілком імовірно, що згодом путівник може з'явитися в електронному форматі.
Зараз в цьому вольєрі живуть три косулі. Першою тут з'явилась Квіточка. Таке ніжне ім'я придумали врятовані від нелюдів тваринці туристи. Досить швидко косуля адаптувалася до нових умов і стала зовсім ручна. Відпускати її на волю вже було не можна. Її було десь тоді, може, 2 місяці, може, 3. І ми потім скоренько побудували цей невеличкий вольєр, тимчасовий, і її почали кормити. Я коли йду, проходжу мимо. А вона, як мене бачить, і облизується. Значить, я мушу кидати всю роботу, бігти на кухню, брати кусочок щось доброго, хліба або яблука, або морку і дати їй. Інакше вона потім обіжається. Сусідка у Квіточки з'явилась через рік. Віддав тваринку сам господар, який не міг про неї самостійно піклуватись. Назвали косулю Зірочка. Я то Зірочка. Вона була дуже серйозна. Хоча вони однакові, бачите, однакові, але вона різна. Вона з рук не візьме. Вона дуже така горда. І вже зовсім нещодавно у двох косуль з'явився кавалер. Це в нас наймолодший житель вольєра Федя. Федя усюди сує свого носа і веде себе по-чоловічому впевнено, а історія його життя також непроста. Браконьєр або хто там маму вбили, і вона тікала від собак, собаки і зарилась під пеньок так, що діти її викопали лопатами. І вона була настільки малюсенька, що вона ще, напевно, дуже мала. Дуже малий був. Малесенька косулька, і позвонили нам, що є така, ми прийшли, забрали. І вона настільки голодна була, що ми взяли, ну, знали, що вона малесенька, купили молока, бутилочку таку дитячу соскою. Коли її дали, а вона так, як насос вийшла. І буквально за одну секунду випила молоко. І назвали його Федя. І його ім'я йому точно імпонує. Одне ім'я його характеризує повністю. Як доглядати за тваринами, пан Володимир знає добре. Час від часу консультується із ветлікарями. Але вони дуже вибагливі в цьому. Усінь вони вибирають тільки листочки. Таке. І свіже сіно. Його, не дай Бог, воно, щоб було протухше чи щось промокле, вона тоді його не буде. І ногами вигрібає, бачите? І вони дуже акуратні. Вони не будуть вам лягати ні в грязь. Відпочивальники від такого сусідства не натішаться. Косулі ж дозволяють себе час від часу і попестити. Ми її так, ну, погладили, вона нас лиже. Ну, це да. Він, у нього рожки прорізаються. Да. Там ще дві дівчинки. Такі, ну, просто вони такі мілі і прикольні. Такі м'якенькі, ще, ну, спочатку таке шерсть, груба шерсть, а коли погладиш, там м'яко. М'яка. Так. Гладка. Усі тваринки нині живуть в мирі та злагоді. Якщо раптом доля закине сюди ще одну косулю, власник садиби каже, місця вистачить на всіх. В Україні в день Святого Валентина планують вступити в шлюб понад 1800 пар, які заздалегідь подали заяви в органи РАКСу. Очікуючи такий ажіотаж в день Святого Валентина, було запроваджено акцію «Любов поза часом». Усі закохані можуть навіть вночі подати заяву до відділу державної реєстрації актів цивільного стану та зареєструвати шлюб, якщо він був раніше призначений саме на цей день. А от як закарпатці ставляться до Дня Святого Валентина та чи готові витрачати гроші на подарунки коханим – дивіться далі. Я дуже люблю це свято, ми вже з чоловіком дуже багато років разом, але я завжди купляю ці валентинки, вони мені так вподобають, що просто це, напевно, моє одне з любимих свят. Вадим, я тебе бажаю, я тебе люблю, я тебе кохаю, ти мій єдиний. Признаюсь чесно, я років 15 назад купила йому відкритку. Він в бардачок машини, і тепер ми з кожної машини перекладаємо цю відкритку в другу машину. Тому ці слова актуальні постійно. Я відношуся до того покоління чоловіків, які в молоді роки це свято не знали. Але так як я дуже серйозно сприймаю ту формулу, що любов спасе світ, то я вважаю, що дуже добре, що ми це свято зараз святкуємо. Я дуже люблю праздники, чесно говоря. Ну, коли я дуже спокійна і все добре в газаді, в сім'ї. І всіх вважаю з Валентином, я вітаю всіх. У моєї подружки, у них день народження, день Святого Валентина, і я хочу її зараз привітати з Днем Святого Валентина. Я бажаю тобі всього самого кращого, і щоб ти знайшла своє справжнє кохання. Це все на сьогодні. Вже завтра у випуску дивіться про таке. П'яні за кермом, несвідомі закарпатські водії. Перша леді в Новицькому замку. Екскурсія для Марини Порошенко. Дякую за увагу, любіть та поважайте один одного. Побачимось вже завтра на цьому ж телеканалі. Бувайте!